У межах святкування Дня міста на фестивальному причалі пройшов турнір «Найсильніша людина України 2019». У видовищних змаганнях зі стронгмену взяли участь 12 найсильніших атлетів країни. До урочистої частини долучився президент України Володимир Зеленський. Він побажав спортсменам сил та вдачі і привітав місто з днем народження. Також наголосив, що навіть під час святкових днів ми не маємо права забувати про хлопців, які боронять наші землі. Навіть коли у нас з вами свято, ми повинні пам'ятати, хто нас захищає. І давайте поаплодуємо всім нашим українцям справжнім, які захищають і боронять кордони нашої країни. А вам всім бажаю сьогодення щасливого, прекрасного дня. І побачимо, які у нас стронгмени. І будемо вболівати за них. Дякую ще раз за запрошення. Слава Україні! Володимира Зеленського настільки вразили видовищні етапи змагання, що і сам він не зміг стояти осторонь. Політик продемонстрував і власну міць. Так, під час одного з етапів змагань спортсмени носили так звані колодязі. Їхня вага становить більше 300 кілограмів, а утримати їх треба на дистанції у 20 метрів. Саме такий колодязь і підняв Зеленський разом з головою Офісу президента Андрієм Богданом та деякими народними депутатами. Зірковим рефері на майданчику був Василь Вірастюк. Перед змаганнями він пообіцяв, буде судити безкомпромісно та чесно. Також додав, що радий завітати до Дніпра, бо любить наше місто та бажає процвітання нам та розвитку. По-перше, ми вже традиційно робимо заходи у місті Дніпро, і вони відбуваються як переважно на день святкування Дня міста. У Дніпрі ми вже проводили як міжнародні старти, так і наші внутрішні старти. І ось в минулому році домовилися зробити ось таке грандіозне свято, а саме фінальну частину на визначення найсильнішої людини. Всього учасники змагалися у 6 дисциплінах. Завершили турнір вправою «Arm over Arm». Атлети мали якнайшвидше перетягнути вантажівку вагою у 8,5 тонн на відстань 20 метрів. Микола Василюк зробив це за 23 секунди та каже, що здати на кращий результат через травму. Вправа дається чоловіку нелегко. Я люблю цю дисципліну, принаймні любив дуже сильно, зараз полюбляю, так як я травмувався минулого року, розірвав ікроножний м'яз. Ось тому мені трошечки страшно його зараз робити. А так то дуже люблю навіть трекпул. Турнір «Найсильніша людина України» – це, мабуть, один із найскладніших турнірів цього року, так як дуже, дуже багато етапів пройшлось пройти, щоб саме набрати балів, щоб бути, на даний момент знаходитись тут. Тому це найскладніший турнір для кожного спортсмена, який тут знаходиться. Це найкращий турнір, і тому всі готувалися до нього як найбільше і як найкраще. Юля Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».